Житомирське Полісся, яке виступає в групі А другої ліги Чемпіонату України з футболу, підписало трудові угоди з гравцями першої ліги. Захищатиме кольори житомирської команди 27-річний сумський воротар Олександр Литвиненко. Він виступав за ПФК «Суми», «Княжу-2» та «Інгулець», футзальний «Сум-ДУ». Позвонили, предложили поїхати в команду з амбіціями. Тобто, вони ставят задачу выхода в первую лигу по Полесье Житомир. Поэтому хороший вариант. Я согласился. Подписали контракт. Приехал, подписали контракт и будем работать. Крім того, трудову угоду з житомирським клубом уклав 23-річний півзахисник – охтирчанин Сергій Суханов. Раніше він грав за «Нафтовик Укрнафту». Олександр отримав у новій команді номер 23, Сергій – 95. Черговий матч чемпіонату України серед команд другої ліги Полісся проведе, приймаючи Поділля з Хмельницького. Після двох ігор команда з Житомира має в активі 4 очки та йде на другому місці у турнірці. Скільки ж набрала перша команда групи «Чайка» з Петропавлівської Борщагівки, а також Черкащина академія та футбольний клуб «Калуш»?